Вітаємо всіх, хто долучається до нашого етеру. Це сьогодні головне на Суспільному «ЮА Поділля». Про добровольчі формування краю поведемо мову далі. А спершу ролик добровольчого формування Хмельницької територіальної громади «Авангард». Хмельничани, держава нам дала можливість стати на захист нашого міста. Ми знаємо, як забезпечити порядок і безпеку нашої громади. Ми ті, хто славив Хмельниччину та Україну на боксерських рингах та спортивних аренах в усьому світі. Але прийшов час, коли ми змінили спортивну форму на військову, взявши до рук зброю заради однієї мети – зберегти Україну. Кожен з нас повинен стати на захист громади Хмельницького та всієї України. Тепер для нас справа честі та гідності – захистити мирне життя та спокій хмельничан. Ми Авангард! Про добровольче формування краю спілкуємось із начальником групи цивільно-військового співробітництва окремої бригади тероборони Андрієм Карнатовським. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чим отакі добровольчі формування, як ми щойно бачили, відрізняються від підрозділів територіальної оборони? Значить, по-перше, підрозділи територіальної оборони були створені на підставі закону 557 про національний спротив, який ввів новий вид Збройних сил України, сили територіальної оборони, які представляє на теренах Хмельницького краю, це наша бригада. А також цим законом було передбачено створення, будемо так казати, помічників. Тому що ми, як би там не було, ми сили Збройних сил України, і ми можемо, згідно, опять же, того ж закону, використовуватися не тільки на теренах Хмельницької області, але й по всій території України, як резерв командування Збройних сил України. Значить, тому було свого часу, коли розроблявся цей закон, до речі, я можу сказати, що я теж маю трошки до нього дотичність, до його розробки, ми запропонували таку форму, як добровольче формування. Але, на жаль, я хочу сказати, що на даний час, от судячи, вже пройшов місяць гарячої фази, і іменно я наголошую на те, що іменно гарячої фази, а не самої війни, бо війна почалася 23 лютого 2014 року, коли Росія підступно захопила наш український Крим, цього почалося, це збройне протистояння. Тому, коли вже більше місяця пройшло гарячі фази, ми бачимо, які є здобутки, є недоліки, я мушу сказати. Ну, по-перше, значить, добровольчі формування, які створюються згідно закону і згідно постанови 1449 про порядок створення таких формувань, постанови Кабінету міністрів, вони мають бути діяти лише під керівництвом і супроводжуватися силами територіальної оборони. В даному випадку це нашою бригадою і батальйонами, які розташовані в місті Хмельницькому і в районах. Це по-перше. По-друге, значить, все те, що почали створювати деякі голови ОТГ, ми боролися і продовжуємо цим боротися. Коли люди, по яким законно, незаконно, я не буду зараз про це говорити, вони частково не отримали зброю, і вони почали називати себе теробороною. Давайте розставимо крапки над «і». Є офіційно передбачене законом сили територіальної оборони, тобто від Збройних сил, є добровольчі формування, які ми допомагаємо формуванні, тобто вони в нас реєструються, вони отримують встановленого зразка посвідчення, вони підписують. Члени таких формувань в даному випадку, от ми бачили таке, що наше формування «Авангард», до речі, треба сказати, що досить потужне і досить, вони нам надають велику досить допомогу в організації територіальної оборони нашого краю і міста Хмельницького, зокрема. То ці формування вони підписують, люди, які в них ходять, підписують контракти. Відповідно, зараз розробляється, є законодавча база, зміни в законодавчому полі про надання якихось там пільг, надання якихось привілеїв для членів таких формувань. Решта, все те, що не зареєстровано в батальйонах, якщо не затверджений керівник цього формування командувачем сил спеціальних операцій, бригадним генералом Юрієм Галушкіним,
то це є просто-напросто, ну, будемо так казати, ну, незаконними збройними формуваннями не назовеш, але просто-напросто це, ну, це так, клуб по інтересах, просто-напросто. Тому ми провели за цей місяць дуже велику роботу. Наша бригада на даний час у нас зареєстрована, ну, я просто не можу сказати скільки, але достатньо кількість таких формувань в самому місті Хмельницькому і в Шепетівському, Кам'янець-Подільському і Хмельницькому районах. І ми продовжуємо цей процес. Але ну, ми бачимо, якщо по Хмельницькому, по Кам'янець-Подільському і Шепетівському району цей процес пройшов безболезненно, то по Хмельницькому району я хочу відмітити, ну, нерозуміння з боку районної державної адміністрації в тому сенсі, що люди просто не вчитали закон. І вони почали перебирати на себе функції, ті, які належать Збройним силам, тобто силам територіальної оборони, тобто нам. Але, ну, ми, слава Богу, знайшли взаєморозуміння, якусь спільну дію. Зараз цей процес поступово ми виправляємо. Скажіть, пане Андрію, а що заважає, там, як ви назвали, такі собі клуби за інтересами, тому що вони не зовсім є законними, але називають себе у межах громад територіальних, називають себе теробороною місцевою. То що їм заважає повністю в законному полі діяти і як добровольчі формування зареєструватися? В першу чергу, хоча я великий, як громадянин України, великий прихильник самоврядування, місцевого самоврядування, я вважаю, що це дійсно, це розвиток, це європейський шлях розвитку нашої країни, а це зіграло свою, так сказати, злу, таку помилку, будемо так казати, це коли голови ОТГ, вони чомусь зрозуміли, що вони можуть це створити. Тобто, я от тут мене обрали, я маю ці повноваження, але опять же, я кажу, проблема в тому, що, можливо, де ми десь не працювали, ну, скоріше всього, нам вистачило часу, тому що бригада почала діяти тільки з 1 січня цього року. Тобто за це, за півтора місяця ми толком ще самі не були по великому рахунку створені. Так, да, ми зараз діємо як повноцінний військовий організм, який готовий виконувати, спроможний виконувати завдання. От нас вже, ми пройшли перевірку вищестоящих штабів, і нам було чітко ясно заявлено, що ви вже готові, ви можете. Але питання в тому, що цей напрямок роботи ми трошки, ну, як той казав, руки не дійшли. Але ж для тих, у тих громадах, де люди самі організувалися для захисту своєї громади, що ж їм треба зробити для того, щоб не розформовувати, бо ж люди хочуть і мають право захищати. Як їм правильно вчинити, що зробити, щоб далі функціонувати повністю в законному полі? Вони звертаються по районах. В основному це тільки по районах, тому що по місту Хмельницькому на протязі буквально перших трьох днів ми змогли цей процес узгодити. Хоча, наскільки мені відомо, є ще деякі структури, які не зареєстровані у нас, тобто вони не пройшли легалізацію, а вони продовжують називати себе теробороною. Ми зараз отримали вказівку вищестоящого штабу про те, щоб цей процес все-таки упорядочити. І найближчим часом ми це, я думаю, що ми зможемо це зробити. Значить, їм потрібно звернутися в місті Хмельницькому, в нашу бригаду, в районах, батальйони, які розташовані в Хмельницький район, це Староконстантинові, а Кам'янець-Подільський, Шепетівка, відповідно Шепетівки, Староконстантинові. І Хмельницькому, я вибачаюсь, Кам'янець-Подільському, Шепетівки. В ці батальйони, де командири батальйонів мають вже відповідне завдання, в них визначені офіцери, які займаються цим питанням, і вони допоможуть їм самоорганізуватися. Але слід відмітити, цей процес легалізації тих, що показав, що є деякі моменти, які не враховують наші громадяни. Це я кажу про спецперевірку, яку проходять як члени цих формувань, а проводять її відповідна служба безпеки, військова контррозвідка та Національна поліція, і так і керівники, тому що ми маємо документ про проходження цієї перевірки відправляти на Київ, на командування сил територіальної оборони. Тому вже є випадки, коли ці структури не рекомендують нам призначати цих людей.
Можливо, тому я би просив би підбирати таких людей, по яким не буде цих питань, щоб не затягувати цей процес, бо якщо по людині дають відказ, нам по новій треба подавати на нього подання, а це час. А часу у нас, ну я сподіваюся, що у нас буде достатньо, і як показує ситуація в країні, ситуація контрольована. Тобто Збройні Сили контролюють ситуацію, і ми тримаємо. А зауважте, будь ласка, щоб не марнувати час ні одним людям, ні іншим, хто не може потрапити, які категорії, а можливо, відповідно до яких критеріїв не можуть потрапити люди, які навіть дуже хочуть і патріотично налаштовані, але от до добровольчих формувань. Ну, в першу чергу, люди, які мають проблеми з законом. Або люди, які є, в відповідних службах, я не знаю, по яким критеріям вони визначають, але те, що, наприклад, нам приходить з поліції, нам чітко ясно там пишуть, що у цієї людини є проблеми з законом, указується дата і так далі, тому подібне. Тобто, і нам пишуть, що не рекомендуємо призначити. Це основне. Да, це основне. Це людей, підбирайте тих людей, які не мають проблеми з законом. Зрозуміло. От це основний. А по яким визначає військова контррозвідка і Служби безпеки, я не готовий сказати, тому що в них є свої системи відбору, своя система. Тому, можливо, вони вам зможуть відповісти на це питання. Ясно. І з того, що бачили у ролику, зрозуміло, що основу добровольчого формування «Авангарда» складають спортсмени чи колишні спортсмени. Скажіть, в інших добровольчих формуваннях, хто все ж таки може служити? Ми окреслили, хто не може. А хто може претендувати? Будь-який громадянин України від 18 до 60 років. Це написано в законі про національний спротив. Тобто він проходить відбір командиром, його відбирають, потім проходить спецперевірку, він підписує контракт на проходження служби в добровольчому формуванні. І це контракт є основним документом, який підтверджує його службу. Тому що посвідчення – це таке. Сьогодні воно є, завтра його нема. Там. Обов'язково мусить бути підписаний контракт. А контракт складається в трьох примірниках. Один знаходиться в відповідній частині сіл територіальної оборони. Один знаходиться у командира цього добровольчого формування. Один людина отримує на руки. І коли, я сподіваюся, найближчим часом закінчиться взагалі російсько-українська війна, не тільки її гаряча фаза, то тоді стане, будемо так казати, питання. Наскільки мені відомо, не впевнений, не буду казати точно, але є вже, по-моєму, зміни в пенсійному законодавстві, що члени добровольчих формувань зможуть раніше виходити на пенсію. Тобто вже це є, будемо так казати, якби стимул для заохочення участі в таких добровольчих формуваннях. Ще уточню, якщо це людина іноземець або особа без громадянства, чи може бути входити до добровольчого формування? Ні, тільки громадянин України. Вони можуть приймати участь, ми дуже багато є, до нас зверталися ті ж самі правоохоронні органи, коли сюди, в Хмельницьку область, і в мене вже на моїй, будемо так казати, за цей місяць були випадки, коли зверталися, коли приїжджали люди Канада, Португалія і Бразилія. До речі, вони українці, але вони громадяни цих країн. І ми їх відправляли для участі, є такий іноземний легіон, який створений Міністерством оборони. Там є своя процедура зарахування для іноземних громадян. Там працює свій механізм, тому ми не... Просто-напросто, це реально люди, які, опять же, вони приїжджають сюди, ми готуємося для охорони, оборони краю. Це перше завдання. Чи буде інше завдання, ми поки що не знаємо. А наступне, якщо ми звідси підемо, якщо ми підемо, то ці добровольчі формування, вони на себе мають взяти охорону, оборону міста Хмельницького і міст і сіл нашого краю. Тому така от ситуація. Але я би хотів би, знаєте, перед самою передачею мені перекинули дуже такий цікавий ролик, який мене просто-напросто дуже вразив. От те, що ви показали, це супер. Це дійсно люди підійшли з правильним підходом. Але коли одна людина, я не буду називати її прізвище,
але вона має відношення до Хмельницької територіальної громади, дає журналісту іноземного видання інтерв'ю в такому вигляді, ну, як клоунада, будемо так казати. І кричить, от ми створили тероборону для того, щоб захищати. Ну, треба завжди виважено підходити до цих питань. Ну, насправді, то представник тероборони чи ні? Це сільський староста одного з старостинських округів Хмельницької територіальної громади, Хмельницької міської територіальної громади. І реально це, ну, і це мені перекинули люди, які абсолютно недотичні до оборони взагалі, до схем, системи оборони взагалі, тобто прості громадяни міста Хмельницького. І коли людина виставила цей ролик, вона знайшла його на просторах інтернету, записаного телебаченням іншої країни. І дійсно цій людині вже стало смішно. Розумієте, оці от незрозумілі блокпости, які створили, опять же, керівники цих ОТГ, коли приходиться їздити, пояснювати їм, що є блокпости визначені, є у нас обласна військова адміністрація. Вона визначила точки оборони, визначила блокпости, на яких несуть службу відповідні органи, які входять, відповідні структури, які входять в систему оборони області. Ну, будь ласка, не займайтеся цією самодіяльністю. Ми вже зверталися неодноразово через на своїй сторінці бригади про ці блокпости, але люди продовжують. Вони починають на незрозумілий, без всяких законодавчих підстав, зупиняти машини, перевіряти машини, вимагати у людей документи. Люди добрі, у нас є відповідні структури, які на це мають повноваження. Тому, будь ласка, давайте діяти в законодавчому полі. А списувати на війну, у нас є закон про правовий режим воєнного стану, де написано чорним українською мовою написано, чітко і ясно, що, хто, як може це робити. Там немає ні слова не про територіальні громади, не про депутатів різних рівнів, бо є такі випадки, починаючи від Верховної Ради і закінчуючи селищними депутатами. Вони не мають просто-напросто. Давайте вчитися свої права, свої обов'язки, свої повноваження. Все, і тоді ми не будемо мати вже той проблематики, яка є, да, дійсно є по цьому питанню. Те, що стосується законних добровольчих формувань, які все правильно зареєструвалися, скажіть, будь ласка, озброєння цих формувань – це чий клопіт? Ну, це вже на, я вам скажу чесно, на розсуд командира нашої бригади, полковника Білуса. Він за погодженням з вищестоящим керівництвом визначає, кого озброювати, кого не озброювати. Тобто може бути добровольче формування неозброєним? Є постанова Кабінету міністрів, є закон про застосування такими добровольчими формуваннями мисливської зброї. Є закон. Це в законодавчому полі теж визначено. Тобто, якщо вони мають власну зареєстровану мисливську зброю, вони можуть її використовувати. Є порядок використання її під час, опять же, наголошую, під час несення служби. Так, як роблять всі ті громадські формування, яким ми видали зброю, тобто вони створили в себе оружейні кімнати, в яких вони здають зброю і отримують її тільки під час несення служби. На блокпостах, при охороні об'єктів критичної інфраструктури, при охороні державних об'єктів. Тільки тоді. А не розгулюють, як, ну, реально, мене офіцери бригади кажуть, що, от до мене підходять, кажуть, що, Андрій Леонідович каже, ну це жах. Каже, ми розуміємо, коли йдуть там поліцейські, Національна гвардія, каже, а йдуть незрозумілі з автоматами, каже, і реально, каже, ну, і хто їм давав зброю, як давав зброю, то теж невідомо. Оце от треба якось буде. Ми з військової служби порядку зараз намагаємося це упорядочити. Ну, не знаю, наскільки це вдасться, але намагаємося, по крайній мірі. І те, що стосується добровольчих офіційних формувань, як відбувається злагодження от під час навчань, злагодження, наприклад, із підрозділами тероборони, із іншими військовими підрозділами? Вони включені в план оборони, їм визначені завдання, з ними проводяться заняття, хто потребує цього. Значить, плюс регулярно вони
командири їх, начальники їх штабів, заступники приїжджають до нас в бригаду на взаємодію. Або наші офіцери виїжджають до них на місця їх розташування для взаємодії, для організації спільних дій. І злагодження йде під час несення служби на тих же самих блокпостах. Дякую вам за роз'яснення. Про добровольчі формування, які функціонують в нашому краї, ми спілкувались із Андрієм Карнатовським. Це начальник групи цивільно-військового співробітництва окремої бригади територіальної оборони. Усім дякуємо за увагу. Швидкої перемоги і миру усім нам.